Знайомтеся, це Андрій Єрмак, колишній кінопродюсер, а відучора голова Офісу президента. Його Володимир Зеленський призначив замість Андрія Богдана. Ще до кадрових змін у президентській канцелярії ЗМІ писали про конфлікт між двома Андріями. Мовляв, Єрмак, тоді ще радник Зеленського, набув політичної ваги після організації обміну полоненими. Чи був конфлікт та які має плани на посаді, Андрій Єрмак розповів на своєму першому після призначенні брифінгу. Чого чекати від правиці президента? Олена Лунькова розповість. Доба тиші. Екс-голова Офісу президента, який зазвичай не ліз по слова в кишеню і не боявся лізти з ним до вуха президента. Буду завжди з тобою, шепотом за спиною, правою твоєю рукою. Показував у своєму фейсбуці навіть звичайні робочі дні. Трудовые будні! Свого останнього дня на посаді ще досі не прокоментував. Замість нього це робить наступник. Я хотів би подякувати, незважаючи на багато пліток, багато інформації про якісь війни, які тут в нас відбувалися. Я дуже хотів би подякувати Андрію Богдану за той вклад, за ту роботу, яку він зробив. Він дійсно дуже фаховий та професійна людина. Про майбутні плани Єрмак розповідає, наче в протиставленні до Богдана. Промову починає з дяки журналістам. І я впевнений, що без медіа влада не може стати краще. І ми мусимо і хочемо це визнати. Ми спілкуємося зі суспільством без посередників, без журналістів. Скандали довкола Богдана траплялися один за одним. То журналістів обізве, то з'ясується, що за законом про люстрацію обіймати посаду голови АП немає права. Чи ось у прослухованні екс-очільника ДБР його назвуть наглядачем за судами, а голос дуже схожий на голос його заступника, дає вказівки, кого і як допитувати. Єрмак обіцяє, тепер усе буде інакше. Я зроблю все, щоб ніякого телефонного права і втручання в державні процеси. Ніяких інтриг. Все буде прозоро і чесно. Сам Андрій Єрмак теж правник з освіти, до політики кінопродюсер. Його юридична компанія обслуговувала шоу «Квартал 95». Бувши помічником уже президента Зеленського, займався міжнародкою. Саме йому приписують успіхи у перемовинах про обмін. І ці питання, каже, надалі триматиме на контролі. Я не залишу цей напрямок, він є одним із пріоритетних. Ми повинні зробити з Донбасу, з місця, яке сьогодні в усьому світі асоціюється з війною, зробити дійсно квітучий край, край, в якому буде розвиватися економіка. Я говорив про те, що в нас є така мрія, що після закінчення війни, після повернення цих територій, після встановлення контролю за українським кордоном, ми дійсно хочемо зробити там сучасний економічний хаб. Чи обміняє Україна воду до Криму на Донбас, як учора це припустив голова президентської фракції Рахамія? Якщо це буде отакий обмін на те, що вони відходять з усіма своїми збройними формуваннями до Ростова, ми встановлюємо повний контроль над нашим кордоном, в наших межах, да? І за це треба подати воду в Крим, я б на таке точно пішов. Єрмак каже, з Дмитром Козаком, головним кремлівським перемовником з українських питань, цього ніколи не обговорювали. Ну, сьогодні я сподіваюся, що побачу Давида, спитаю в нього, що він мав на увазі. Але я можу вам сказати, що вчора це була особиста думка Давида Арахамі. А ви з Козаком взагалі не говорили про воду України? Ні, ніколи. Не виключає Єрмак і особистої зустрічі Зеленського з Путіним щодо чергових нормандських перемов. Саме цей саміт має бути фінальною крапкою перед виборами на Донбасі вже восени цього року. Це було б логічно, якщо б вибори були проведені на всій території України. Ми з українського боку готові виконати всі домовленості, які були досягнуті, в першу чергу, в Парижі. По-друге, в нас є чіткий план, що повинно відбутися для того, щоб наприкінці жовтня вибори могли відбутися по всій території України. Олена Лунькова, Сергій Дикун, програма «Вікна СТБ».